Запросила в райвідділок, чи яким чином ви попали? Так, запросили, ми просто за ними прослідували. То вас затримали чи запросили? Ні, просто як свідків всіх опитали і відпустили. А чому ви не відмовились? Чому ви повинні були їхати? Ви показали, тому що ми захистили свої інтереси, свою репутацію, що ми нічого не порушили. Надали їм всі докази, були відео записані на диски, долучені до справи. І поліцейські самі побачили, що справді ми не заходили нікуди. Ви ще, хлопці, що Зарафон сказав у прокуратурі? Ви приїхали на вас, на все, що відкрили кримінальну справу. Скажіть, що з цієї ситуації? Так, сьогодні саме цікаво. Прокуратура вчора ввечері опублікувала новину, що нібито є вже в ЄРДРі справа. І там вказано, що двоє невідомих людей, які представились нібито журналістами, але не підтвердили цього, знімали родину і нападали там чи ще щось таке. Це нісенітниця, тому що на приватну власність ми заходили, посвідчення показували, спеціально дітей там або когось ми не відловлювали, не знімали. А можна розказати, просто я хлопці знімали, я не знімав про ситуацію, що ви не заблоковували в'їзд, що абсолютно ніякого блокування в'їзду-виїзду не було, він сам до нас вийшов. Що ми могли заблокувати, якщо він вийшов і погодився з нами спілкуватися? Тому це вже трошки. А що було після того, як вас відпустили? Ми поїхали в внутрішню безпеку. Вони нас запросили дізнатися, в чиїх діях могли бути порушення, перевірити дії поліцейських. Ось після того, як ми вже від них вийшли, нас чекали слідчі, ті, які перші приїхали на місце так званого злочину, за словами поліцейського. І вони попросили нас почекати в прийомній для громадян. Ми погодилися, тому що все було добре. Тут вони почали писати щось, я питаю, що ви пишете? Ну, пізніше скажу. Ну, добре. А другий достає ці клей-пакети, стріч-пакети, і питає, чи для камери є чехол. Я кажу, навіщо? Він каже, так ми будемо вашу камеру забирати. Кажу, за якими фактами, що ви будете, ну, навіщо і так далі. А вони кажуть, ну, типу, почнуться слідчі дії, потім ми будемо з вами спілкуватися. Я кажу, ми затримані? Вони кажуть, ні, ми вийшли. Після цього прибігає майже все керівництво там слідчого управління області, каже, будь ласка, віддайте нам камеру, тому що є такі процесуальні дії. Ніякого документу, тобі дали якісь документи? Ніякого документу. Абсолютно жодного. Попросили підписати документи, але фотографувати їх не дозволили. Запросили... Тобто у вас немає ніяких документів, ви вийшли звідти, віддали відеокамеру, віддали ще флешку, ви повідомляли іншим виданням. І ви вийшли звідти без документів про... Вони забрали абсолютно все. Вони хотіли забрати і мікрофон, і весь набір, який йшов до камери. От потім вони вже вирішили, що їм достатньо буде флеш-карти, на яку нібито був запис, і самого пристрою відеофіксації. Нібито на нього був дійсний злочин. Я так розумію, карту ви забрали, так? Карта була вже видалена, вона вже була пуста, тому їм, напевно, було не цікаво перевірити чи ще щось. Вони просто забрали. Це свідчить тільки про те, що вони заангажовані, в будь-якому випадку це може підтвердитися через те, що їхнім керівником є хто? Той самий Педос. Тому всі розуміємо, що поліцейські... Добре, що було далі після цього? Вони все ж таки нас вилучили камеру з картою. Коли ми кажемо, дайте якийсь документ, що камера у вас, кажуть, а в нас немає ніякого документа, тут нічого не фіксується. Ви можете, якщо у вас є якісь заперечення або порушення, ви бачаєте в наших діях, ви тоді просто напишіть про них. Я кажу, як це? Ну ви зараз вчиняєте порушення. Вони навіть почали слідчі дії о 16, але о 16 ми були на вулиці без слідчого. Як вони могли почати слідчі дії без нас? З правами ніхто не ознайомлював. А якщо я не розумію якісь норми Конституції, як я маю реагувати на ці дії? Ну, якщо я пенсіонер там з якогось села, мене тут вилучають, підписують, все. Потім прийшли якісь поняті, навіть без перевірки документів. Ну, тобто, це було все наскільки формально і вигадано, видумано, що, ну, ми просто... Це, напевно, і самі слідчі розуміли, але всі розуміють, що, якби, всі на роботі, їм треба теж виконати. Камеру вам віддали? Ні, досі камери немає, вже майже доба пройде сьогодні. А скажіть, що зараз вам сказали прокуратурі? Щось сказали? Прокуратурі зараз в зв'язку з карантином можна тільки письмове звернення залишити. Ну, ми його залишили про завідомо неправдиве повідомлення про злочин зі сторони генерала, тому що таких фактів не було. Докази ми готові всім надати абсолютно. І про перешкоджання журналістській діяльності, тому що якщо такі факти вже є. І оці всі погрози, які були вчора, ну це вже ненормально. Це в 20-му році, ну вибачайте, на свобода слова має якась бути. І про неї всі говорять. А коли тобі говорять, я тебе закрию, кримінальна справа буде.
принципі, це ненормально. А зараз збираєтесь йти до поліції, щось там? Я впевнений, що до поліції нас не пустять, тому що якби керівник є тим начальником, який звернувся до поліції. Але в будь-якому випадку ми туди звернемося зараз, тому що нам потрібно забрати камеру. Буде цікаво, що вони сьогодні скажуть на це все. Тому що вже відкрита кримінальна справа, вони її щось там ніби розслідують. Побачимо. Я сподіваюся, що цієї справи не буде так само, як з тими кримінальними, які розслідуються по 4 роки цим самим Педосом. Я сподіваюся, свою справу він буде розслідувати і... Скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви за правильним подати заяву на тих працівників поліції, які щодо вас виконували незаконні дії? Конкретно по кожній позиції, конкретно ті фамілії, які вас допитували слідчі, які вас викликали, які вас запрошували, які конфісковували ваше майно, вашої... Я вважаю, з точки зору закону, що це буде дуже доречно. Я думаю, ми сьогодні це зробимо. Але ще, ну, з мого боку, є сторона якоїсь людяності. Тому що ми спілкувалися з тими слідчими до, так сказати, їхнього цього наказу. І коли люди з нами спілкувалися нормально, вони бачать, що немає порушень. Ну, типу, навіщо ми вас привезли, самі це розумієш. А потім вони просто приїхали і не те, що вони проводили слідчі дії, так? Вони просто, будь ласка, віддайте, ну будь ласка. Ну я розумію, що люди просто, якби, ну їм потрібно це зробити. Але в будь-якому випадку ми з цими фактами звернемося, тому що, якби, наша честь і гідність, і ділова репутація була в будь-якому випадку пошкоджена, навіть тими словами Педоса, які він зараз там публікує на різних виданнях, що нібито ми вломились до нього додому. Хоча, ну такого немає. І невдовзі вже навіть буде відео підтвердження цього всього, тому що, я думаю, так в рамках цих всіх дій воно трошки затрималося. Але в будь-якому випадку, без якихось там порушень і так далі, все буде показано, всі це зможуть побачити. І я думаю, що все ж таки, ну правда і так на нашому боці, але всі в цьому переконаються сьогодні. Ну, останнє, вони що ви сказали? Нічого, вони потікали всі. Потікали і яка сказали, була, що вам, просто йдіть? Яка була ситуація? В нас там спочатку прийшли два слідчі, тих, що нас допитували. Коли ми почали відмовлятися, спілкуватися з нашими юристами, питати, чи можемо ми віддати камеру, вони почали підтягувати ще різних там оперативників. Я питаю, звідки він? Каже, я з іншого району, але сьогодні підпрацьовую тут. Окей, потім приходить ще якийсь інший. Такий зміг більш конкретно нам щось пояснити, але він не був нашим слідчим. Потім прийшли ще якісь. І потім, коли вже вилучили камеру, ми підписалися, все ж таки з нашими юристами про це поговорили, то швиденько всі потікали. Ну і нам не залишалося те, що вийти з того приміщення, з поліції, тому що якби ще пару годин, то я думаю, в нас би забрали би і телефон, який вони хотіли все ж таки забирати, але потім передумали. І всю техніку, всі машини, я думаю, евакуювали. Ну, якісь документи вам дали? Абсолютно. Взагалі. Взагалі? За весь день. Ми провели з поліцією з 8:30 ранку до 17:00 щось. Жодного документу за весь день ми не отримали, абсолютно. Абсолютно. Про вилучення техніки нічого. Вони сказали, що в рамках цих дій ніякі документи не дають. Навіть сфотографуватися не можна було. Тому ми сьогодні просто дізнаємося, в рамках чого все ж таки вони вилучали, чи будуть якісь документи, чи повернуть нам техніку. Хлопці, виникає таке питання, а може у вас взагалі камери були? А ми за сьогодні дізнаємося. Ми спеціально на флешці, у нас були там якісь записи, ми перевіримо, чи вони там залишились, чи якісь дії проводились, чи взагалі техніка буде в нормальному стані. Ну, сьогодні дізнаємося, це буде теж досить цікаво. Але в будь-якому випадку ми бачимо, що вінницькій поліції є що приховувати. Це видно 100%, тому що так реагувати на звичайних журналістів, які прийшли запитати, чи знає щось генерал про махінації з тим, про що він говорить, і отримувати потім реакцію, що і наркотики там десь, можливо, можуть бути, і що мене посадять, бо кримінальна справа буде. Ну, це неправильно. Ми спілкувалися із міністрами у своїй роботі постійно, і чомусь вони так не реагують. А звичайний поліцейський, який має захищати нас, ну, це неправильно. Ну, що ви вимагаєте взагалі зараз, моральному і юридичному? Ну, в будь-якому випадку, зараз 171 стаття Кримінального кодексу, тому що це була справді перешкоджання журналістській діяльності, ці всі погрози і так далі. Ну, звісно, закриття цієї вигаданої кримінальної справи, яку нібито буде розслідувати сам Педос, так, через своїх людей. Ну і далі реакція прокуратури на ці всі дії. Ну і звісно, ми хочемо, щоб підключилося МВС, про це вже знають і радники, і я сподіваюся, сам Аваков вже про цю ситуацію знає, тому буде якась реакція, надіюсь, і ця справа з невіологічним завершенням.
Ну, представтесь нам, що на кінець як. Ми звати Артем Поляковський, журналіст проєкту «Стоп корупції» ТВ. Сергій Наконечний, оператор проєкту «Стоп корупції». Дякуємо вам за вичерпну відповідь. Будемо слідкувати далі за розвитком подій.